Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я з Олею зайшла в кав'ярню, називається Рока, тому що сьогодні середа, пісний день, тут є фалафель. І, чесно кажучи, я така здивована, приємно. Подивіться, який розмір тарілки, яку нам принесли. Всім привіт! Ми зараз зайшли в Рока. Ви подивіться, яку тарілку нам подали. Я просто в ауті, я вже 100 років не бачила. Завжди такі малюсенькі. От, будь ласка, так чай? Ви зрозуміли, яка величина, і ось яка тарілка. Вони просто молодці. Ля ромба називається страва. Подивіться, який малюночок, так? Ну, такі малесенькі, щось там написано. І подивіться, яка тарілка. Це просто, він такий приносить, я думаю, це що, на двох, на трьох людей? Ні, дуже гарне оформлення, все просто, такі, які вони молодці. І це ля ромба коштує 100 лір. Ну, так там скільки всього. Це курочка. А я заказала фалафель, половину фалафеля і кизартма пататес, прожарену картоплю. Ну, тому що все останнє тут, в принципі, бачите, піца є, яка хочете. А на веганські страви лише ось тут. Ось. Веган, вегетаріан. Ви можете ось таке вибрати по такій ціні. Там щось додаткове. Звичайно, ціни піднялись, було набагато дешевше. Але ну, хоч десь можна щось поїсти в такому плані в пісний день. Все, тепер пішли знову курка, м'ясо. Дуже, до речі, класне таке кафе, тому що хтось тримає піс, хтось не тримає. Навіщо когось підстраюватися? Пішли в одне кафе і замовили всі собі те, що вони хочуть. Ціни вам видно. На арабське, тому що це арабське кафе. Воно знаходиться недалеко від трьох воріт. Коротше, приблизно зрозуміло. Дивіться, на повну порцію йде фалафель, 8 штучок таких котлеток, на половину йде 5. І салат зробили молодці, на повну також йде салат. І картопелька. Коротше, ми зараз з Олею об'їмося. Всім смачного і нам також. Будете знати, чудове кафе. Ця фалафель дуже класний сам по собі. Єдине що, огірочки і перець дуже-дуже гострі. Оля перець забрала, каже, я таке люблю. Тому мені здається, якщо замовляти цю страву, треба попереджувати, якщо ви не любите гостре, щоб просто дали помідори, знаєте, і не вигадували. А картопля теж смачна. Курка дуже гарно приготована, Оля сказала. Каже, тільки пюре мало. І хліб ще нам ще дали. Є ще другий поверх, можна сюди зайти, ну тут туалет, тому навіть якщо ви не хочете сюди заходити, то вам прийдеться. Бачите, таке оформлення цікаве. Я так думаю, що це все-таки арабська кав'ярня. Арабська кав'ярня. Гроші, будь ласка. Якщо хтось забув, які бувають, або не знав. Зараз я знаходжуся в Олі в гостях. В її готелі вона дозволила познімати те, що вона накупила, тому що деякі речі вона купувала разом зі мною, я знаю, і я вам вже показувала їх, а деякі сама на базарі і по магазинам, і я для вас попросила, щоб вона все-таки показала, щоб ви приблизно розуміли, які ціни і ну, як. Сьогодні Ольга купувала волсі лакіті, вона коштує 140 лір, вона без рукавчика, а ось цей верх – це фула. Так, вони є різнокольорові, вона коштує 130 лір. Цю сукню ви бачили, 300 лір, ми разом з нею купували. І ось ці дві ковтиночки, теж Елсі Вайкікі, ось ця 120 лір і 110 лір. Ну така тканинка не синтетика, я не знаю, що це таке. Це не хлопок, але і не синтетика. Отак. Штанці спортивні, ці коштують 100 лір. Фіолетові 110, це все Елсі Вайкікі, шорти 120 і 110 лір. Оці шлюпки зелені, це Ольга купувала на Капелейол 40 лір, і ці також на Капелейол, це шкіряне взуття 200 лір. Олечка купила 6 лівчиків, але дивіться, який прикол. Там написано, ти береш 3 і платиш за 2 лівчика. Вони рахують, наприклад, ці коштують 270 лір, цей коштує 260 і цей коштує, наприклад, 240. Вони просто-напросто беруть 3 лівчика, ніби вони коштують 270, всі по ціні 270, і тоді тільки відмінусовують, уявляєте? Ось так, щоб ви просто собі знали, щоб не дивувалися. І вони, по чому вийшли? 1140 за 6 лівчиків. Це 5S чи 4D? 4D.
4D. Бачите, тут, в принципі, практично, ну, дуже тоненький цей поролон. Тут взагалі його нема, лише кісточки. А тут, ну, тут також тоненький поролон. В принципі, мені здається, оце практично однакові. А, тут кість, Оля мені підказує, тут немає кісточок. Зрозуміли, чим відрізняється? От так. Це, до речі, 250. Так, тепер в якому магазині? Що це в нас? Ще менше мені напишіть. В пудрі. Вийшли лівчик за 150 і за 179. Теж такий тоненький поролон. Угу. І це в нас Лоя. Також два лівчика вийшли десь по 150 лір. Тут вже, бачите, йде такий з прозорою вставочкою. А тут аж сюди піднімається. Будете собі приблизно знати. Хоча, дивіться, написано 132, так? Ну, ніби знижка є. Але вибито 149. І вийшло два лівчика 300 лір. Тобто дали без знижки. Тому будьте уважні, якщо написано є знижка, можливо, на цих не було знижки. Це теж може бути таке. Перепитуйте, не соромтесь, питайте, все уточнюйте. Ну, до речі, от з цими лівчиками, що отакий прикол, я перший раз почула, я не знала. Дякую Олі за підказку. Ковтиночка 150 лір, це Елсі Вайкікі. Штанці 100 лір, це для мами Ольга купувала. Ці також Елсі Вайкікі 120 лір. Бачите, тут наполовину є гума, а тут немає. Так, гарненько. І ця ковтиночка 100 лір. Це там теж на подарунок. Зараз в нас базар Чаршамба. Сумка вийшла 30 лір, лівчики по 100 лір. Дві майки 25 лір, оця футболочка треш написано 35 лір, жовтенька футболка, якби ще на ній було синій щось написано, просто ціни б її не було, вона коштує 50 лір. Шкарпетки дуже класної якості, чесно вам кажу, бамбук цей, 4 пари 50 лір, кросівки по 100 лір, і ось це Ольга дуже добре не пам'ятає, але каже, ну десь до 100 лір, Юль. Десь так. Такі шорточки, вони коштують по 20 лір, а ковтиночка коштує 100 лір. Така тепленька вже. Нарешті, невід'ємна частина України з україночкою Ольгою. Ви розумієте, вона їхала сюди і каже, а якщо буде перемога, а я без вишиванки? І вона, звичайно, з собою взяла вишиванку, яку вона купувала в Кам'янець-Подільську. Уявляєте, яка краса? Все продумала, все. З собою завжди мати вишиванку. Тому що якщо перемога, як ми будемо зустрічати? Лише в вишиванці. Молодець. У нас в Анталі на ярмарках можна купити вишиванку, але, звичайно, не таку. Там простіше. Можна замовляти. У нас є дівчатка, що вишивають. Ну, мені стидно, у мене до сих пір немає. Ти молодець, сонечко. Дуже гарна вишиванка. Вона із сином купувала чорні, так? Чорні з вишивкою також. Так що це обов'язково має бути у всіх українців, сказала Юля собі. І вам також. Цілую, всіх люблю, обіймаю. Дякуємо дуже-дуже Олісі за те, що вона видала стільки нам часу, щоб ми познімали все, що вона купила. І, ну, звичайно, давай. Ось вона каже, я ще це щоб, знаєте, не спалити плечі. 25 лір, так? 25 лір ми купили. Такий гарний, оце воно лицевий. Такий гарний платочок. І саме головне, що гарна якість. Так, дякую їй дуже велике, що вона надала нам таку гарну інформацію. Якщо вам сподобалось і вам подобається така інформація, взагалі потрібна, ставте вподобалики, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І чекаю всіх у гості в Анталі. Ось бачите, тут багато людей, практично все зайнято, тут жива музика. А коли ми йшли з вами той раз, то взагалі нікого не було. Тут трішечки людей в ресторані. Зрозуміли, зараз 9 годин 30 хвилин вечір. Бачите, базар працює. Ну, золото, звичайно, зачинено. Ще небезпечно. В такий час тримати відкритими бутики. Ладно, бачу, там хтось співає. Щоб пів десяту ще не пізно, щоб піти щось купувати, якщо ви не встигли. Тут постійно люди їдять, все зайнято.
домашнего языка. Хотіла купити солодощі. Оці дерева. Ні, тут таких немає. Зараз я покажу, які шикля. Такі гніздечка. Що ви думаєте? Вона каже, в Стамбулі, Юля, це просто супер. Тут, каже, таких немає. Отакі гніздечка. У цій кав'ярні вони коштують 500 лір за кілограм. Я чуть не стала в обморок. Ті там різна ціна. Бачите, купують багато. Це у нас хаджі хаки уста. А в наступному магазині вони коштують такі самі 290 лір. Уявляєте? Але вона все одно каже, Юля, це не такі, має бути на підносі. Коли на таксімі надавали такі солодощі, вони просто з підноса улітали за 7 хвилин. Вже їх не було. Я кажу, я розумію. Ось тут, якщо я не помиляюсь, 200... Я казала вам скільки. Ось. 290. Уявляю, така різниця. Можливо, вони чимось відрізняються. З кемаком дуже смачні солодощі, але я вже вам казала, або в холодильнику везти, або ну, на довгі перевезення. Більше 3 годин солодощі з кемаком не можуть зберігатися на спеції, тому що вони просто скиснуть. Оце, уявляєте, 400 з лишнім лір. Тому що це з фісташок. А це 290. Ну, можливо, там не такі, я не знаю. А саме такі, каже, в мене син полюбляє, він каже, все одно нема таких. І свіжі тут йдуть. Топочка. Так, я ще теж буду мені скоро купувати, треба буде пробувати, то на наступний раз ще подивимося по цінам. Сьогодні пісний день, так що я не зможу все одно куштувати. Йдемо туди додому. Людей море. В принципі, моделі теж все зелені цього року, помаранчеві.